Днями у приміщенні благодійного фонду «Дорога життя» вже вкотре дарували слов'янцям та переселенцям із зони АТО швейцарські вітаміни для покращення здоров'я. Втілення оздоровчої програми більш ніж у 10 областях України ініціювали народні депутати Юрій Солод та Наталія Королевська. У нашого благотворительного фонду на даний момент проходить всеукраїнська акція «Здорова мама, здоровий ребенок», яку ініціювали народні депутати Наталія Королевська і Юрій Солод. Наши волонтеры уже посетили более 10 областей Украины и проделали 1000 километров пути, раздали 50 тысяч упаковок швейцарских витаминов, чтобы поддержать здоровье жителей городов и переселенцев. Швейцарські вітаміни Омега-Мі розраховані для покращення здоров'я жінок при плануванні та протягом вагітності, а також під час годування, а для жінок старшого віку – як додаткове джерело корисних речовин та профілактичний засіб для покращення імунітету. Вітамінки розраховані для улучшення здоров'я жінок, повищення репродуктивної функції, содержать вітамін Е, який є вітаміном здоров'я, повищає імунітет. Разом з переселенкою Оксаною мешкає одразу три молоді матусі з дітками, тож вітаміни отримала одразу для всіх. За турботу про здоров'я дякує народному депутату Юрію Солоду. Дякую Юрію Солоду за те, що він допомагає, тому що зараз в аптеках дуже дорого, а переселенських не вистачає. Ну все, у нас в одній квартирі живе 3 сім'ї. Да, все с Авдеевки. Тяжелее там болеем, поэтому витамины нужны, да, спасибо большое. Спасибо Юрию Солоду за витамины. Загалом бажаючих отримати вітаміни було чимало, адже купувати їх у аптеці задоволення не з дешевих. Получила 4 упаковки витамин, спасибо большое, на себя, на ребенка, на старшую дочь, ей 19 лет. Витамины действительно очень нужны, скоро зимний период, поэтому... Спасибо большое. Мы очень благодарны, естественно, Юрию Солоду, что он помогает нашему городу и нам, больным, и всем-всем. Огромное ему спасибо.